власного виробництва «Луна», виготовлена з ламінованого сертифікованого ДСП 18 мм. Ліжка розміром 1,40 м, 1,60 м, 1,80 м комплектується шпильками на колесиках, що дуже зручно в вигляді. Каркас на черновій ДСП плиті. Якісна ПВХ проклейка 1 мм. I'm not the girl you want me to be, no. The more I come, the more I come.